Вітаю вас, Марія Похалок з Берегині. Розказую вам сьогодні про Волоський горіх. Цього року я вже 20 горіхів посадила, а вже маю дорослих багато, і тому всі горішки тут – це мої. Я вам скажу, що весняні дні кожного, зокрема, прошу, посадіть хоч один горішок. Тому що це наш другий хліб. І Авіцена, і Гіппократ сказали, що це один з тих горіхів, який, коли ми беремо всі горіхи докупи, він такий є номер один. Антиоксидантів в нього в 10 разів більше, ніж всіх горіхів разом взятих. З дослідженнями Волоський горіх містить майже вдвічі більше антиоксидантів, ніж еквівалентна кількість будь-яких інших горіхів широкого вживання. Але, на жаль, люди не їдять їх багато. Це дослідження вказує на те, що споживачам варто їсти більше волоських горіхів як частину здорового раціону. Це слова представника університету з Крентона професора Джон Вінсона. Я вам скажу, що дослідження дослідженнями, але щоденно вранці два горішки. Це вже укріпить ваше сердечко, ви будете краще пам'ятати все довкола, а людям, інтелектуалам, які працюють з тим, щоб сприймати або видавати багато інформації, до 5-6 горіхів в день. Гарно розжовуючи, можна наще, можна давати їх в їжу від цукерка до наших славнозвісних сметанкових пляцків з горіхами. Тобто, як казав професор, побільше їсти. Я хочу сьогодні все вам нагадати, що найбільшим концентратом сили рослинки – це все-таки є олія з її плодів. Отже, олійка з плодів горіхів – це той лік, який і кров зупинить, і рану загоїть, і, звісно, має дуже хороші, потужні, я вже сказала, антиоксидантні, жовчогінні властивості, судинно. Від них гарно чиститься горішком судини. І хочу, як завжди, розказати про те, як же найкраще вибирати горіхи. Я акцентую завжди на тому, що кожен горішок, кожен живий вирощений нами організм, він псується від окисання. Тому раджу все-таки горіхи купувати цілим. Ви будете бачити, які ви будете бачити, чи мали вони грибок, чи були вони, скажімо, якимись чорними, недоречними до вживання, тому що там, де є цвіль, там уже завдасть більше шкоди, чим здоров'я. Це один аспект, наскільки вам подобається сам горіх зовні. Далі ви можете попросити продавця просто кілька горішків розчавити, ви їх собі купите, але ви вже будете мати переконання, що це цьогорічний горіх, і те, що до місяця-два, що ці горіхи повбирані не стояли десь там на складі до 5 років. Тому отак, якщо підходити дуже детально до справи. Ще одна порада, якщо ви купуєте горішки, обов'язково залишіть собі два горішки для масажу по суджоку, тому що, власне, отакий масаж, коли їдемо в транспорті і нічим зайнятися, буде вам активізувати долоньку, буде робити масаж голови оцього пальчика, тому всі мудрі люди цим займаються, вони собі нерви заспокоюють отаким собі масажем, і це дуже ефективно. Ще про горіх. Я, коли роблю всі оздоровчі напої, обов'язково основою дається горіхове молочко. Коли ви його помелите, знову ж таки, щоб був помел до 10 днів, щоб він не прогіркав, тому що ви отримаєте зворотну дію. Прогіркший продукт вам навпаки печінку заб'є і нашкодить. Свіжо мелений горішок, горіхове молоко – це є надзвичайно потужний продукт. Коли у вас є вибір пити звичайне молоко сумнівної якості і молоко, яке ви зробили своїми власними руками з отакого білкового, протеїнового
джерела, а оскільки протеїну горіху дуже багато, і він під час постів абсолютно заміняє нам оте м'ясо, яке таке, також ми не можемо дослідити, якої воно якості. Тому ще кілька слів про те, що ж все-таки, які лікувальні властивості цього надпродукту. Те, що він зберігає нашу молодість, тому що антиоксидантний, те, що він є жовчогінний, те, що він просить наші судини бути чистими і забирає з них холестерол, це, звичайно, дуже хороші властивості горіху, але ще це є дійсно повноцінне харчування. І я вам хочу нагадати один з найперших принципів здорового харчування повноцінного – це те, що треба їсти все, що в радіусі 100 кілометрів від нас. Тому горіх, який посаджений біля вашої хати, вам в десятки раз буде корисніший, чим заокеанський. Ну і ті бабусі, які теж несуть, я завжди про це говорю, будь ласка, підтримуйте наших виробників і їжте наш івано-франківський чи український горішок. Хочу сказати, що цукерки з горішка – це є основа рецепту Амосова. Ви знаєте, що в нас є у кого брати приклади таких великих лікарів, які своїм довголіттям підкреслили, що вони таки справедливу справу робили. Його рецепт майже всі знають, вітамінної бомби, і окрім всього, там є грецький горіх. Ми вітамінну бомбу цього року вже не робимо, тому що наша лінь і наша недолугість, коли ми її півлітри банки засовуємо в холодильник і дружньо про неї забуваємо, тому ми зробили вітамінну бомбу в горішок, і кожна швидко, не встигаючи на роботу людина, може з'їсти горішок, стою, ну, хто ще користується кавою, нехай буде кава чи духмяним чаєм, це, я би сказала, той мінімум, який треба все-таки вранці з'їсти до 8, щоб жовчний почав працювати. Тобто горіхові цукерочки, вони, я скажу, є дуже великою альтернативою тих маргаринних цукерків, які ми маємо в магазинах. Тому от мамусі робимо цукерки для своїх дітей. Олійка з горіха є надзвичайно хороший продукт для повноцінного харчування, має антиоксиданти, жовчогінні, судинні засоби, відновлює пам'ять, покращує травлення. Ви можете її вживати, зокрема, одну чайну ложечку на ще, або за годину до їжі, чи додавати до улюблених салатів. Це одна з найсмачніших олій, і я вважаю, що вона має таки мати місце на нашому столі. Будемо згадувати її, коли наші предки її вичавлювали в кожному хуторі, я про це завжди говорю, і намагаємося шукати українську олію, тому що дуже нам незручно, коли ми робимо величезний транспортний слід і беремо олії десь з Америки, з Італії або з Мексики. Ми маємо свою українську грецьку, грецького олію горішка, будь ласка. З вами ваша Марія Похолок радила вам про те, який найцінніший білок в харчуванні весняному. Грецький горіх – це наше все. Дякую.